Недільним ранком на території колишнього літнього табору в селищі Степовому лунають молитви. Настоятелі місцевої церкви благословляють волонтерів на добру справу. І закипіла робота. Таке прибирання проводиться тут не вперше. Волонтери поспішають. Вже через місяць у центрі будуть відпочивати перші бійці. Дуже хочеться, щоб тут було зелено, красиво, і люди дуже сильно допомагають. Зараз убираємо територію, готуємо для озеленення, щоб чисто було, щоб ребята приїхали, їм було уютно, красиво тут. Дмитро Рева – директор правозахисної групи «Січ», яка надає бійцям юридичні консультації. Під час роботи він зрозумів, демобілізовані бійці потребують і психологічної допомоги. Так народилася ідея партнерського проєкту. До роботи залучили психологічний кризовий центр. Після демобілізації військовослужбовці будуть направлені додому. Некоторі з них, очевидно, зіткнуться з проблемами, тому що люди звикли воювати і не відвикли від мирної життя. Їм потрібно просто допомогти ресоціалізуватися. Тут ми, як юристи, їм окажемо допомогу. Но что касается души, я думаю, здесь психологи, которые работают с нами, будут очень полезны и нужны. Программу мы продумали таким образом, чтобы все желающие включиться в помощь, гражданское население, волонтеры, службы могли приезжать, да, и оказывать какую-то поддержку, какое-то сопровождение. У нас будут планироваться на территории концерты, какие-то такие массовые заходы, да, и все небезразличные смогут приезжать. Центр будується на волонтерських засадах. Допомагали і меценати, і організації з усієї України. Вони вже привезли сюди речі першої необхідності – ліжка, ортопедичні матраси, спецодяг для лікарів, постільну білизну. Будівлю для проєкту також отримали від мецената. Наразі її готують для прийому перших клієнтів. Шпаклюють та фарбують стіни, ремонтують підлоги. Працює тут і волонтер Ніна Єлоєва. Спочатку вона допомагала переселенцям, а почувши про новий проєкт, вирішила не залишитись осторонь. Сподівається, що сюди прийде якомога більше волонтерів. Адже роботи багато, і пара моторних рук ніколи не буде зайвою. Роботи по психологічній реабілітації хлопцям нам вистачить ще, мабуть, на багато років наперед, в незалежності від того, коли ця війна проклята закінчиться. Тому руки потрібні, жіночі, чоловічі, от ми і приїхали. Юлія Трофімова, Максим Бадриченко, новини 9 каналу.